Аскада Шурбєков, це депутат Запорізької обласної ради. Пане Аскаде, вітаю вас в нашому ефірі. Давайте спершу поговоримо про поточну ситуацію. Сьогодні четвер, від понеділка, наскільки потужними є обстріли з боку окупантів, зокрема Запорізької області. Що спостерігаєте? На жаль, окупанти не зменшують інтенсивність обстрілів в Запорізькій області. Це стосується і прифронтових громад, і самого обласного центру. Фактично, чи не щоденне, ми маємо від 100 до 150 обстрілів. В основному страждає цивільна інфраструктура, тому що ворог, ну, вже давно він не б'є там по якимось військовим об'єктам, це просто удари по площинам прифронтових громад. Також страждає обласний центр. За минулий тиждень було два ракетні удари по передмістю Запоріжжя, це Михайлівська громада, але це фактично передмістя Запоріжжя. І слід зазначити, що завдяки нашим військовим все ж таки Запоріжжя може більш-менш відчувати себе спокійно, і навіть оці ракетні удари, які були там позавчора, це була далекобійна артилерія, це вже не комплекс С-300, тобто є можливість після сигналу повітряної тривоги, є проміжок часу, який дозволяє людям перейти до укриттів або бомбосховищ. Це дуже важлива історія, тому що, ну, фактично весь час війни окупанти тероризували саме такою балістикою С-300, проти якої, ну, дуже важко якимось чином там сховатися десь, або просто немає фізично часу перейти в укриття. Скажіть, будь ласка, пане Аскада, що з приводу військової техніки і живої сили? Була інформація про те, що начебто на Запорізький напрямок там перекидаються потужні ресурси. Що ви скажете? Ну, це протягом тижня ми таке чули. Я думаю, що це в тому числі і аспект пропагандистської роботи з боку окупантів, тому що, ну, насправді по Запорізькому напрямку не закінчується і не проривається там логістика зброї з боку окупантів і живої сили. Тобто це відбувається практично постійно, тому що, ну, це одна з найбільш інтенсивних ділянок фронту, і там чи не щодня там окупанти мають сотні вбитих та поранених. Звісно, їх потрібно компенсувати за рахунок інших підрозділів. Тому вони кидають сюди там різні підрозділи, навіть недоукомплектовані, намагаються якимось чином там підживлювати запаси своєї техніки. Проте і наші військові в цілому, за даними розвідки, ми не фіксуємо, що є якесь там стрімке зростання. Насправді, напевно, що такий пік активності окупантів, він прийшовся десь тижні два тому, коли вони намагалися перейти до якихось там контрнаступальних дій ситуативних, але знову ж таки це їм не вдалося. І на сьогоднішній день наші військові знову володіють ініціативою по звільненню територій, і є просування окремі по Мелітопольському напрямку. Тобто, незважаючи на оці всі намагання росіян зробити якийсь прорив, щоб потім політично його якось обіграти, наші військові знову ж таки перехопили ініціативу і продовжують методично наступати і звільняти наші території. Так, це не відбувається, можливо, так швидко, як кому хотілося, але це дуже важливо, що малюнок бою, він не змінюється і немає перехоплення ініціативи з боку росіян. А з приводу просування, от ви говорите, наскільки зараз ворог продовжує укріплюватися і укріплювати, власне, ось цю лінію оборони свою? Звісно, він продовжує це робити. Це сьогодні відбувається навколо Токмака, навколо Мелітополя, Бердянська. Тобто це вже лінії оборони, які там не будуються, все посеред якогось там ландшафту природного, як це було до цього. Там перша лінія оборони в районі Роботіного, Новопрокопівки. Сьогодні ворог все ж таки вже намагається будувати щось більш суттєве вже навколо міст. Це свідчить про те, що все ж таки вони розуміють, що перспектива українського наступу, так чи інакше, з часом вона дійде саме до цих великих міст, і боротьба буде саме за них. Тому ворог намагається укріпляти і працювати саме в тому районі. Але знову ж таки, ми бачимо і постійні удари з боку Збройних сил України, незважаючи на те, що ворог там інтенсивно обстрілює прифронтові громади, наші військові системно б'ють по логістичним центрам окупантів, намагаючись не дати їм не будувати щось більш системно, скажімо, в промислових масштабах, не давати їм скупчуватися їх техніці. Угу. І от з приводу будівництва, Запорізька обласна військова адміністрація вже відреагувала на повідомлення про те, що начебто російські загарбники розпочали будівництво залізничного сполучення між Ростовом та тимчасово окупованим Кримом. І я так розумію, що керівництво зараз області спростовує заяву окупантів про початок будівництва цієї залізниці. Чи правильно ми розуміємо, що станом на зараз росіяни лише почали проводити підготовчі певні роботи? Роз'ясніть нам, будь ласка.
А, звісно, ми повинні розуміти, що в цілому ця історія має декілька аспектів. Перший аспект, він знову ж таки має пропагандистський характер, тому що вони дуже так з помпою анонсували, що вони будуть робити там нову залізницю, що це буде укріплювати їх позиції, в тому числі логістику збройної техніки, живої сили. І в цілому це свідчення про те, що вони намагаються створити наратив, що вони в території Запорізької області надовго і будуть будувати щось системне. Але насправді якихось поки що там реальних робіт не відбувається. Це поки підготовчі роботи, там аналіз ситуації. Вони там не можуть там розпочати щось робити серйозне. І ми повинні розуміти, що щоб робити щось в промислових масштабах на кшталт такого проекту, ну потрібно мати якийсь безпековий фактор. А на сьогоднішній день немає жодної точки на території Запорізької області, куди б не дострілювали збройні сили України і куди б не били збройні сили України. Це має на увазі і Бердянськ, і Мелітополь, і тому що інтенсивність цих наших ударів вона не зменшується. Я впевнений, що скупчити будівельну техніку, в цілому будівельників, військову техніку на цьому напрямку їм не вдасться, як тільки це буде відбуватися, наші військові зможуть з легкістю в цілому ці плани порушити. Але я б хотів ще наголосити на дуже важливій тезі про те, що вони, росіяни, до цього постійно артикулювали, що в них все добре з логістикою, з Криму, з ДНР так званою, але на сьогоднішній день чомусь вони будують нові, хочуть в крайньому випадку будувати нові логістичні ланцюжки. Це ж прямий сигнал того, що Збройні сили України все ж таки досягли своєї стратегічної мети, що вони змогли порушити цю логістику, яка в них відбувалася з Кримського півострова, також та логістика, яка сьогодні відбувається з Маріуполя. Тому це для нас також позитивний сигнал, що все ж таки ми маємо цю ефективність, і росіяни вже відчувають проблему з достатньою логістики, техніки і живої сили. Тому зараз важливо не дати їм побудувати, навіть щоб у них ця ідея якимось чином там жила в їх там розумах, що вони можуть щось побудувати, і далі працювати методично по розрізанню в цілому цього логістичного ланцюжка, розрізати Бердянський напрямок і Мелітопольський, і не давати сполучення між ними. А що ви скажете з приводу того, як поводять себе окупанти на тимчасово окупованих територіях, з приводу мобілізації, можливо, вона якось там підсилюється? Я бачила по стрічках, що вони там долучають дітей до співпраці з Російською Федерацією. Що це означає? Ну, звісно, ситуація з мобілізацією вона постійно перманентно виникає на території Запорізької області, і це стосується юнацьких підрозділів. Ну, вони працюють по повністю своїй налагодженій моделі, де вони там створюють якісь там піонерські, комсомольські якісь гуртки. Ну, тобто, це все з часів Радянського Союзу, тільки вони сьогодні мають вже ярко виражений мілітаристський окрас, і вони намагаються таким чином там ламати свідомість наших дітей. Але знову ж таки, і наші діти, і їх батьки, вони в цілому також чиняться проти цим процесам, тому що велика кількість наших дітей продовжує онлайн навчатися в українській школі. Це також слід констатувати, і це явище не поодиноке. Якщо казати про саму мобілізацію, звісно, ми розуміємо, що при таких великих втратах окупантам потрібно якимось чином поповнювати ці резерви. Вони це роблять за рахунок інших підрозділів по російсько-українському фронту, і вони це намагаються робити за рахунок мобілізованих з тимчасово окупованої території. Проте, незважаючи на відкриття там цих мобілізаційних центрів, поки що масового призову чи масової мобілізації на тимчасово окуповані території немає. Тобто вони або бояться, що це викличе велику соціальну напругу на території, або просто фізично в них поки що немає ресурсів. Це організаційно там організаційно-кадрово організувати цей процес. Але знову ж таки, це дуже такий поганий дзвіночок, про який ми там кажемо спочатку там окупації, що чоловікам потрібно виїжджати з тимчасово окупованої території, тому що рано чи пізно при таких втратах вони будуть мобілізовувати насильно всіх цих чоловіків. Тому людям потрібно шукати можливості сьогодні евакуатися на підконтрольні території. Їм надуть необхідний прихисток, захист та допомогу. В російському полоні перебуває 600 цивільних жителів Запорізької області. Тобто, ну, точніше так, ці 600 вважаються зниклими безвісти або перебувають у російському полоні. Це, знову ж таки, Юрій Малашко заявляв. Оці цивільні, вони всі перебувають на тимчасово окупованій території. Чи маєте ви якусь інформацію про них, в яких умовах вони, якщо це Запорізька область, чи їх вивезли в Росію? Що скажете нам? А дуже складне питання в тому плані, що ми можемо казати зараз тільки про тих людей, які ідентифіковані, по яким є заяви. Ну, тобто ці 600 людей, це по яким є конкретні заяви від їх родичів, близьких, які звернулися на гарячу лінію Запорізької обласної військової адміністрації, Кабінету міністрів. Насправді ми впевнені, що число цих людей набагато більше, тому що не по кожному випадку ми маємо інформацію, в якому стані чи де була там, умовно кажучи, викрадена ця людина, чи
де її там, скажімо, ув'язнили. Якщо казати про Запорізьку область, то значна частина цих людей вона знаходиться саме на Запорізькій області. Це ізолятори тимчасового тримання, це колишні райвідділки, це колишні тюрми. Одна з найбільш, скажімо, таких точок це Бердянська колонія, в якій вони утримують в'язнів. Це і політичні в'язні, це і люди, які там порушували режим, чи якимось чином там чинили супротив росіян. Вони всі сьогодні знаходяться в одних умовах, і є частина людей, яких етапують далі на території Росії, Ростов, інші міста. І насправді по цим людям є більша вірогідність їх ідентифікувати і далі якимось чином там боротися за їх звільнення. Тому що ті люди, які залишаються на ТОТ, по багатьом ми не знаємо там їх фізичного стану, ми не знаємо там точних локацій, де вони розташовані. І найголовніше, що дуже важливо, що немає суб'єктів, з ким вести переговори по їх звільненню. Тобто, насправді з цивільними ситуація набагато складніша, ніж з військовими, тому що якщо там проаналізувати там всі обміни, то військових ми обмінюємо, є комунікація якась, а з цивільними ситуація набагато складніша. За весь час цих обмінів там декілька цивільних, і то це були представники місцевого самоврядування, їх вдалося повернути на територію України. Тобто, на жаль, поки що немає механізмів. І якщо люди залишаються на тимчасово окупованій території, там Запорізькій області, вони можуть просто там ніде не бути в обліку, і ми просто не маємо механізмів, як їх повернути, як взагалі комунікувати цю історію. Це дуже велика проблема. Почули вас. Дякую за інформацію. Аскада Шурбєков був з нами на зв'язку, депутат Запорізької обласної ради.